20:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії працює Сергій Барашевський. Далі у випуску розповімо про головні події середи 9 жовтня і, зокрема, про таке. У Львівському фізико-математичному ліцеї відбувся урок мужності. Мені дуже сподобався урок. Солдати були дуже люб'язні з нами, дуже привітні. У Львові триває 11-й міжнародний форум гутного скла. Я взяв скло, витягнув його і зігнув його так, як це роблять з повітряними кульками, роблячи для дітей з них різні фігурки. У Палаці спорту Галичина відбувся турнір з футзалу серед військових «Братство Покрови». Суперник дуже хороший, важка гра, так як ми тільки перший раз на тому турнірі приймаємо участь, нам дуже тяжко дається, ще плюс трошки дорога переїзд, але в цілому я дуже задоволений. Сьогодні на засіданні міського виконкому визнали неприпустимою експлуатацію тварин у цирках та дельфінаріях. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. На виконкомі прийняли звернення до президента та прем'єр-міністра із проханням узаконити таку заборону на використання тварин у цирках на державному рівні. То, що сьогодні виробляють з тваринами в цирках, в дельфінаріях, це є знущання. Тому такі речі недопустимі на території міста Львова. На території парку Знесіння ми облаштовуємо реабілітаційний центр, який дасть можливість тих тварин прилаштувати. Буквально півроку тому Міністерство культури, ще при минулому Міністерстві культури, значить, була розроблена така концепція, яка передбачала на протязі 5 років поступовий перехід відхід від використання диких тварин. Розумієте, на сьогоднішній день немає вже цієї концепції на протязі року терміново заборонити. Ну, мерія пішла ще далі, вже заборонити. І також виконком міської ради погодив містобудівні умови на будівництво готелю із вбудованими торговими приміщеннями та конференц-залом на вулиці Дорошенка, 2. Будуватимуть його львів'янки Софія Максимець та Леся Данчевська. За словами підприємця та депутата Львівської міської ради Григорія Козловського, Софія Максимець є його донькою. До початку будівництва мають провести міжнародний конкурс, на якому визначать, як має виглядати будівля. Сьогодні цей квартал треба привести до належного стану. Власник хоче там розмістити конференц-зал, хоче там розмістити ще ряд номерів, але як воно все має виглядати, власне, потрібна фахова думка, архітектурна думка. Тому якщо до Львова приїде ряд відомих світових архітекторів, а премія 50 тисяч доларів. Це нормально, коли в міста є пропозиція зробити, наприклад, міжнародний конкурс. Ну, хоча я, наприклад, не вважаю, що наші архітектори є гіршими там чи за кордоном. Ну, хочуть міжнародний, оголошуємо міжнародний. Премію, я думаю, ми достатньо хорошу озвучили. Мені, як будівельнику, ну, розумієте, не хочеться сперечатися, там, який фасад мав бути, зелений, фіолетовий там, чи стегляний. Ну, це, напевно, місто має вирішувати. Це нормальний процес. Тому, я думаю, там, за 3-6 місяців, я думаю, конкурс проведуть. У Львівському фізико-математичному ліцеї відбувся урок мужності. Військові, які воювали на передовій і які навчаються в Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, розповіли учням про службу та побут військових на війні. Історії захисників слухали і наші кореспонденти. Урок історії у 10-му Б-класі фізико-математичного ліцею сьогодні проводив не вчитель історії, а військові, які були на передовій у 2014-2016 роках. Сержант Олександр Матвійчук розповів старшокласникам, що тричі був за крок до смерті. Стояв снайпер, тоді по мені впасти, а він стріляє завжди на випередження. І йду, і мене різко такий раз, і що б мене зробили, як будто всю судно взяли і встановили. І тако над мене куля прилетіла. От. Другий випадок був 5 метрів від мене снаряд зірвався. Отримав велику контузію. Учні запитували у військових, як перебороти страх стріляти, які відчуття, коли треба відступати, та як воїни облаштовували свій побут на передовій. Коли ви спали, наприклад, в окопах, так у вас було таке, то були якісь гризуни або якісь тваринки, які вам заважали? Там мишей там було, і стадами бігали, строєм.
Там дуже багато мишей було, дуже багато. Ми навіть коли дивилися, коли ми спали в бліндажах, і вони там поверху там бігали, там виходиш в поле, дивишся через тепловізор, і тако в полі бачиш їх тако, їх куча там. А пропаганду навіть з боку, там неправдиву пропаганду навіть з боку українських каналів там. Ну, як реагували? Було трошки обідно. Після уроку учні діляться враженнями від розповідей військових. Було дуже цікаво, дуже багато нового дізналися конкретно про полон і про бойові дії, як вони відчували, коли вони стріляли в захищали кордон і все таке. І взагалі про побут там в армії було дуже цікаво. Мені дуже сподобався урок. Солдати були дуже люб'язні з нами, дуже привітні. Я дізнався дуже багато нового про АТО. Те, що я не міг дізнатися з новин. Старший сержант Андрій Дудкін, який служив у 2014 році в Іловайську, каже, що досвідом ділиться не вперше. Уроки такі час від часу проводяться. Також наші однокурсники теж періодично цікавляться, особливо ті, що вступили до академії після школи, після військового ліцею. Їм це трохи цікаво. Тому що вони розуміють, що в подальшому вони теж випускаються разом з нами і їм теж йти на фронт. Уроки не просто потрібні, вони необхідні. Найголовніше завдання, щоб ця справа не пропадала, щоб ця справа далі жила, щоб і діти наші так само розуміли, кому вони вдячні тим, що спокійно сплять, і діти розуміли, що треба так само йти по їхніх стопах. Оксана Цихоля, Тарас Фомін, новини на Суспільному, Львів. У Львові триває 11-й міжнародний форум гутного скла, тобто виробів зі скла, які майстер виготовляє вручну безпосередньо біля скловарної печі. Він стартував у суботу 5 жовтня і триватиме до 15 жовтня. Впродовж цього часу склярі із 20 країн світу покажуть свою техніку виготовлення виробів із гутного скла. На форум приїхали 50 учасників, повідомив його організатор Михайло Бокотей. Як створюють вироби зі скла, бачили наші кореспонденти. Митці працюють біля гутної печі на кафедрі художнього скла Львівської академії мистецтв, яка є єдиною в Україні при навчальному закладі. Тут варять скло при температурі 1000 градусів. Кожен з учасників має 3 години, аби виготовити виріб. Так працює майстриня з Ісландії Сінгур Ейнарсдоттір. Я зроблю 2-3 експонати, видувати буду сама, робитиму це за допомогою техніки, яку я винайшла сама впродовж 30 років. Це техніка перенесення. Я спочатку наношу пігменти на металеву плиту, а потім катаю гаряче скло по тій плиті, збираючи ці пігменти. А це допікається робота художника-скляра з Нью-Йорка Ангуса Поверса. У такій печі виріб повинен простояти добу, аби не потріскати. Я взяв скло, витягнув його і зігнув його так, як це роблять з повітряними кульками, роблячи для дітей з них різні фігурки. За роботою майстрів скла спостерігають студенти Львівської академії мистецтв. Я спостерігала за роботою майстрів з першого дня, і кожен майстер подає якусь свою техніку, якісь свої бачення скла, і в кожного виходить дуже гарно, по-різному, але дуже гарно. Що створили митці, покажуть на підсумковій виставці 14 жовтня. На симпозіум з'їжджаються художники працювати біля печей, виконати свою творчу роботу, яка за результатами виставляється на великій виставці у Національному музеї у Львові імені Андрея Шептицького. І потім вся колекція залишається у Львові і входить в фонди музею скла у Львові. А сьогодні у музеї скла відкрили виставку робіт з оптичного скла автора Яна Зорічика. Ян Зорічик – французький митець словацького походження. Він вже провів 80 персональних виставок. Його роботи є у фондах всіх великих міжнародних музеїв скла, серед яких варто відзначити Лувр, а також Корнінський музей скла в Америці. Окрім того, вони є у всьому світі, і що дуже важливо і дуже приємно, що також його роботи є у Львівському музеї скла. На виставці представлено 19 робіт Яна Зорічика. На цій виставці представлено мої роботи за останні 10 років з різних серій, серед яких є енергія, екзопланети, простір, а також мої роботи, які я створив в Женеві, де використав енергію елементарних частинок у своїх роботах.
Триватиме виставка у музеї скла до лютого. Ольга Дейнека, Тарас Петлякевич, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. У Львівській опері у ці хвилини завершується концерт «Музика свободи». Це спільний проект Американського військового оркестру, Національного президентського оркестру та музикантів Львівської опери. Розпочався він о 19-й годині. За словами організаторів, програма, яку музиканти привезли в Україну, присвячена героїчній історії Збройних сил України та США. Звучали твори засновника оркестру Гленна Міллера, Бінга Кросбі, Елвіса Преслі та інших. Також у програмі обробки українських патріотичних пісень «Червона калина», «Лента за лентою» та інших. Після Львова такі концерти відбудуться в Івано-Франківську, Чернівцях, Вінниці, Десні та Києві. У Палаці спорту Галичина відбувся турнір із футзалу серед військових «Братство Покрови». Змагалися 6 команд 24-ї Королівської бригади, 80-ї десантно-штурмової бригади, команда Львівського госпіталю та команда організаторів. Вперше до турніру долучилася команда вертолітників 16-ї окремої авіаційної бригади «Броди» і повітряного командування «Захід». Іван Кадусько розповість більше. «Братство Покрови» – це турнір з футзалу між командами з військовослужбовців. У програмі 6 матчів по 20 хвилин кожен. Сергій Грицишин – гравець команди 16-ї окремої авіаційної бригади. У першій грі його команда перемогла команду «Львівгазвидобування» з рахунком 1-0. «Суперник дуже хороший, важка гра, так як не тільки перший раз на тому турнірі ми приймаємо участь, нам дуже тяжко дається. Ще плюс трошки дорога переїзд, але в цілому я дуже задоволений. Прекрасні команди, файні». У наступному матчі команда 16-ї авіаційної бригади зіграла з командою Львівської 80-ї штурмової бригади. Перший тайм завершився нічиєю 1-1. У другому таймі футболісти 80-ки таки забили переможний гол. «Маю надію, що далі піде краще, ми розбігаємося і займемо один з призових місць». Такий турнір відбувається з нагоди Дня захисника вже втретє. «Ми вже трошки відійшли від того, від тої гостроти відчуттів про ті події, які в нас сталися в державі у 2014-2015 році. А це не потрібно забувати, тому що хлопці працюють там щодня. 24-та бригада щойно повернулася з ротації місяць назад. Вони ще всі там. Тому нехай вони сьогодні розважаться, відпочинуть, відчують цю увагу до себе. Вони є частина нашого суспільства. Ми їх цінимо, ми їх поважаємо». Перемогу у турнірі здобула команда 80-ї бригади. Іван Кадусько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів. У Львові триває міжнародний турнір з боксу «Львів Боксінг Кап 2019». За нагороди турніру змагаються боксери із 20 країн світу. Турнір відбувається у спорткомплексі «СКА». Більше у сюжеті Яреми Чуйка. У першому бою сьогодні на ринг вийшли боксер з України Дмитро Опончук та вірменин Юржик Марутян. Перемогу технічним нокаутом у третьому раунді здобув вірменський боксер. «Дуже непросто було протистояти боксеру з України. Я готувався до того, що він чульга і боксує лівою рукою. Дуже радий, що переміг». Вірменин розповідає, що на цих змаганнях хоче пробитися до фіналу. «Я хочу вийти до фіналу змагань, але переживаю, бо у моїй ваговій категорії змагань також мій товариш по команді. Не хочу з ним боксувати». У ваговій категорії до 63 кілограмів за перемогу змагались українець Юрій Шепелюк та ще один вірменський боксер Карен Тонаканян. Перемогу у трьох раундах здобув вірменський боксер. «Карен Тонаканян. By separated decision of judges, the winner is a boxer from Blue Karen Tonaganyan». Після поразки Шепелюк відмовився коментувати причини невдачі. «Не зможу.
На поєдинки своїх суперників дивляться боксери з Індонезії. У п'ятницю індонезійський боксер Карнесту Лангло боксуватиме з Танаканяном. З вірменським суперником я дивився його поєдинки. Він дуже добре боксує. Ці змагання для нас є тренувальними. Дуже хороший турнір в Україні. Переможцям турніру буде присвоєно звання майстер спорту міжнародного класу, а срібні та бронзові призери стануть майстрами спорту України. Турнір триватиме до 12 жовтня. Ярема Чуйко, Тарас Фомін, новини на Суспільному, Львів. І це всі новини на сьогодні. Я нагадаю, що важливу для вас інформацію ви можете повідомляти за номером нашої гарячої лінії. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінках у соціальних мережах. Зустрінемось із вами завтра о 7:30 ранку. Бажаю вам гарного вечора.